Газпром знизив на 20% тиск у газопроводі на своєму боці системи, щоб дискредитувати Україну, яка забезпечує постачання газу в країни Європи через свою газорозподільчу мережу. Таким чином, Кремль вирішив відігратися на Україні за свій програш у Стокгольмському арбітражі, коментує події сьогоднішнього дня Петро Порошенко у Фейсбук. Про суть питання в студії телеканалу «Новий Чернігів» розповів заступник міністра юстиції України з питань євроінтеграції Сергій Петухов. Нещодавно Стокгольмський арбітраж прийняв рішення у справі, яку подавала наша державна компанія «Нафтогаз» проти російського «Газпрому» по транзитному контракту, який був укладений 10 років тому, за яким Україні присудили 4,5 мільярди доларів, які винен заплатити нам «Газпром». Враховуючи попереднє рішення, де ми були зобов'язані заплатити за обсяги газу, які ми спожили 2 мільярди, за винятком цієї суми, «Газпром» все одно нам винен більше 2 мільярдів доларів. І саме зараз Міністерство юстиції буде займатися тим, що виконувати це рішення Стокгольмського арбітражу усюди по світі, де є активи чи гроші «Газпрому». У «Нафтогазі» закликають українців згуртуватися. Запевняють, для того, аби зруйнувати сценарій Кремля, достатньо на кілька днів зменшити в оселях температуру на 1 градус. Петро Порошенко особисто приєднується до акції «Прикрути» і на своїй сторінці у Фейсбук заявляє, що підтримує акцію і закликає українців та державні установи зменшити температуру у приміщеннях. І тоді «Газпром» не зможе шантажувати Україну.